Ну, сиди. На девочек рассчитываю. А вы ж поддерживаете. Только живенько поем, чтобы так весело. Весело. Щодо документу, який наданий прокурором. Отчість, я з повагою відношусь до початок, де є герб України. Але, на жаль, цей документ я не можу сприймати як документ, тому що це витяг з кримінального провадження. Отчість, я один раз вже клопотав про те, воно було не пов'язане з участю прокурора, але я клопотав про допуск суду до кримінального провадження. І з'ясування там, в кримінальному провадженні, чи є шановний прокурор учасником групи прокурорів, чи приймав він участь в групі прокурорів з початку цього кримінального провадження. Адже ми з вами знаємо, що відповідно до кримінального процесуального кодексу прокурор приймає участь з початку і до завершення. І саме тому я ще раз почув про допуск до кримінального провадження, який був би наданий хоча б не мені, хоча б суду, для того, щоб переконатися в цьому. Більше того, знайомлячись з матеріалами кримінального провадження, мною з'ясовано те, що в деяких витягах прокурорів взагалі немає жодного в витягах з кримінальних проваджень, які знаходяться в матеріалах кримінального провадження. Чи довіряти мені тим
матеріалах, чи довіряти мені тим витягам, чи не довіряти, це моя справа, але документ зараз подається до суду. У мене немає можливості сказати про те, що я згоден з тим, щоб цей документ з початкою військового прокурора Харківського гарнізону центрального регіону України був долучений до матеріалів справи. А постанова не міняє вести? Так, вибачте. Я вас правильно зрозуміла? Ви вважаєте, що сьогодні ми з прокурором, який надав постанову Зеленським, не можемо послухати справу? Ні, ваша честь, я це питання поставлю на розсуд суду. Я не можу сказати про те, що ми не можемо з ним приймати участь. Але я хотів би, щоб зараз зробили перерву на 3 хвилини і був допуск до кримінального провадження. Суд ознайомився з тим, що цей прокурор... Яким чином суд може отримати доступ до кримінального провадження? В цілому весь суд, будь ласка. Оскільки це матеріали інтернету. Так, це не буде фактично. Тому яким чином, поясніть, будь ласка, всі учасники судового процесу мають отримати зараз доступ до цього реєстру? Ваша честь, перед судовим засіданням я був на першому поверсі суду, і я знаю, що технічні спеціалісти, яких ви можете запросити до цього судового провадження, можуть забезпечити будь-який доступ до інтернету, а отже і до ЄРДР, єдиного реєстру досудових розслідувань, доступ до якого, звичайно ж, має прокурор. Які саме спеціалісти, уточніть, які саме спеціалісти, технічні суду можуть забезпечити суду такий доступ? Технічні спеціалісти, які знаходяться на першому поверсі, це консультант. На першому поверсі у нас знаходиться консультант. Я, на жаль, не знаю. Там написано консультант. У них немає ніякого технічного доступу взагалі. Тому, будь ласка, уточніть, який консультант, чого консультант може дати такий доступ? Бачить, я маю на увазі доступ до мережі інтернет. А вже в мережі інтернет у шановного прокурора є відповідний ключ, яким він може зробити доступ до кримінального провадження. Я правильно кажу? Правильно? У вас є такий доступ? Я маю доступ. Правильно. У прокурора є такий доступ. Ви маєте право давати цей доступ усім учасникам, ні, які забажають? Ні, виключно під ключем, моє ім'я, я маю право особово. Тобто це ваше особисте так. Користування, без дозволу на перекористування іншим особам? Ваша честь, я хочу сказати про те, що в моїй особистій практиці є прецедент того, як судова інстанція може за своїм клопотанням отримати такий доступ навіть від Генеральної прокуратури України. Щодо прокуратури регіону, я думаю, що це взагалі немає ніяких проблем. Чи ви не надасте суду такий доступ? Можливо, прокурор не дасть доступу такого, тоді це окрема справа. Єдиним документом, яким передбачено Кримінальним кодексом України, положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань, який підтверджує факт початку кримінального провадження, його досудового розслідування та осіб, які приймають у ньому участь, саме слідчих та прокурорів, це є витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, який я щойно надав на розгляд суду. Крім цього, я надав постанову прокурора, військового прокурора Харківського гарнізону про створення групи прокурорів в даному провадженні. Він як керівник органу досудового розслідування, як керівник прокуратури має право створити групу прокурорів. І ця група була створена, до неї включена інших прокурорів, і я. Я приймав участь в даному кримінальному провадженні на законні підстави. І це є виключно тими документами, які мають право мені приймати участь в даному засіданні. Ваша честь, я хочу сказати, що відповідно до цього положення ви витягаєте з кримінального провадження здійснює слідчий. А отже, там повинна бути не початка військового прокурора, а початка зовсім інша. Це по-перше. По-друге, якщо вже ми говоримо про кримінально-процесуальний кодекс і про положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, то ви розумієте те, що ми керуємося перш за все законом, а вже потім положеннями, які зареєстровані в Генеральній прокуратурі, в Службі безпеки, на жаль, не в військовій прокуратурі. Тому, на моє переконання, необхідність суду ознайомитися з кримінальним провадженням зараз стала нагальною. І без такого ознайомлення я дійсно проти того, щоб ці документи були долучені до матеріалів кримінального провадження. Тобто ви зараз заявляєте клопотання?
Я заявляю клопотання про те, щоб був наданий доступ. Яким чином ви можете розглянути дане клопотання за відсутністю прокурора, оскільки ви вважаєте, що він не може прийняти зараз участь у справі, то тоді ми відкладаємо розгляд справи дійсно, для виклику прокурора. Це дійсно, ваша честь, дилема, перед якою я стою. Я можу сказати про те, що для того, щоб переконатися в тому, ми, звичайно, залучимо цього прокурора, бо саме в нього є доступ до кримінального пробачення, у мене немає. Але перш чим зробити таке залучення, необхідно, щоб хоча б він дав слово про те, що він такий доступ дасть до суду. Це не передбачено, попав. Це правда. Угу. Все? Так. Ви висловились? Будь ласка. От відвід є прокурор? У вас відвід прокурору є? У нас замість участі в справі, замість прокурора Кузьміна, просить вступити в участь до справи прокурор Зеленський. Надав постанову, витяг з реєстру. Ваше, у вас є відвод даного прокурора? У мене немає. Ні, немає. Поки що. Вибачте, ви мені закриваєте досить обзор та саме. У вас немає відводів прокурору? Немає. Тоді я оголошую склад суду на сьогоднішній день потерпілому, який з'явився, а також прокурору. Справа у нас слухається в наступному складі суду. Голову суддя Зяброва, суддя Ігор Саркісян. Прокурор у нас Кузьмін і Зеленський на сьогоднішній день. Обвинувачений Лахман, захисники Тарасенко і Грунська, і потерпілі Копилов, Марченко, Бірюков і Пархоменко. У прокурора нема відводів складу суду? Ні, самого відводів немає. Немає. У потерпілого є відводи складу суду? Пам'ятку про права і обов'язки ви отримували? Так. Так, все зрозуміло. Є відводи складу суду? Ні. Немає. На сьогодні в нас з'явився останній потерпілий. Тому суд пропонує допитати потерпілого з тим, щоб допит потерпілих в нас був закінчений вже. Не зараз заперечення? Немає. Так, давайте. Будь ласка, ставайте на трибуну. Прізвище, ім'я, будь. Бірюков Павло Андрійович. Дату народження? 7 марта 90-го. Адрес? Город Харька, улица Мира, 90, квартира 27. Так. Где вы работаете? Работаю с 2012 года в Орджоникидзевском районе милиции, в отделении участкового центра второй милиции. Зараз участковый? Так. В каких случаях вы согласны? Ну, знакомы были, познакомились, ну, получается, при происшествии 17.09.2014 года. Мы несли службу по мероприятию. Так, хвилиночку. Тобто, на ім'я? Да, ну, 17 сентября. Так. Будь ласка, пам'ятку ви сказали, ви отримали, роз'яснювати вам права і обов'язки не потрібно. Не потрібно. Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань. Це стаття 384 Кримінального кодексу України. Зрозуміла вам кримінальна відповідальність? Зрозуміла. Нема перешкод для допиту потерпілого учасника процесу? Ні, немає. Немає? Тоді суд приводить вас до присяги. Повторюйте за мною. Я прізвище, ім'я, по батькові. Я Бірюков Павло Андрійович. Присягаю говорити суду. Присягаю говорити суду. Правду і лише правду. Правду і лише правду. Так. Будь ласка. Дякую. Павло Андрійович, скажіть, будь ласка, де ви проходите службу, в якій посаді та що входить до кола ваших службових обов'язків? Работаю участковим в Орджоникидзевському райвідділі города Харкова. Мої обов'язки входять в охорону общественного порядку, повністю служебного обов'язку. Роботу 2012 року. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про події, які відбулися 17 вересня 2014 року на блокпосту ДАІ ХТЗ?
перед тем, как мы туда попали, мы несли службу по охране общественного порядка на мосту, по Московскому проспекту, как раз или там. Приблизительно без 15, ну, 8, мы с, у нас было 6 человек, это замначальника отдела Марченко, участковый Пархоменко, участковый Гулак, участковый Цыганок, я был и участковый Капов. После того, как мероприятие закончилось, мы отправились по... Произошел звонок на телефон Марченко. Он сказал, ну, что я услышал, хорошо, мы находились вместе, он сказал, поехали на пост АИХПЗ. Скажите, пожалуйста, кто вам давал наказ на перебывание на вказанном мосту, что вы зазначили? И что вы там, какие самые обов'язки выполнили? На мосту мы несли охрану общественного порядка. Чтобы не было никаких конфликтов, мы находились для этого. Ответственный был Марченко. То есть в той день вы находились при выполнении своих службовых обов'язков, правильно? Да. Ви були у формі, міліцейській формі одягу? Так, я знаходився в формі одягу. А інші учасники групи ваші? Так, да. Всі знаходились в формі. Всі? Гулак, ну... Ну, да, всі. Скажіть, будь ласка, ви несли службу на службових автомобілях чи? Ні, на своїх автомобілях. А чому? Нам не видали. Не видали тот день служебный автомобиль. Які це були автомобілі, так, кому вони належали, скажіть, будь ласка? Део Ланос принадлежав Пархоменко, ще один Део Ланос Капелову, Mitsubishi Pajero Марченко і Hyundai принадлежав мені. Дякую. Скажіть, будь ласка, продовжуйте щодо обставин, які на поділі. Після того, як Марченко поговорив з ним по телефону, он сказал, поехали на пост ГАИ, едьте за мной. Мы направились за ним, припарковали машину за постом ГАИ, получается, справа. Там есть такая парковка. Сначала стояла машина Копылова, потом Марченко, потом Пархоменко и последняя моя стояла. Скажіть, будь ласка, на тому місці, де ви припаркували, як ви кажете, свої автомобілі, знаходились якісь інші автомобілі? Да, ну, служебні стояли автомобілі. Вони були поряд, на якій приблизно відстані від того місця, де ви припаркувалися? Вони ближче, ну, чуть-чуть далі припаркувались. Вони рядом з постом стояли, ну, чуть-чуть. Це були виключно службові автомобілі? Не можу сказати. Ну, в основному там служебні, ну, много. Мене цікавить, чи були на тому місці, де саме припаркували автомобілі ваші, якісь-небудь інші цивільні автомобілі? Не помню. Що? Не помню, точно не можу сказати. Які-небудь люди, цивільні, військові, знаходилися на цьому місці, коли ви під'їхали? Коли ми під'їхали, там були... Камуфляжной форме. Сколько человек, не помню. На той стороне поста и на этой. Ну, одного точно. Что відбувалось далі? Когда вышли с машины, со мной находился в машине Цыганок. В Марченко в машине сидел Гулак. Ну, Пархоменко, естественно, сам был. Копылов тоже в машине сам был. Ну, после того, как вышли с машины с Цыганком, мы уже подошли к шлагбауму, и там стоял гражданин Лахман, Гулак, Пархоменко и Копылов. Мы подошли, когда они уже стояли, и наблюдали, что Лахман, Женю Лахман, просил Гулака выбросить сигарету. Ну и у них конфликт какой-то образовался. После чего Женю Лахман, я услышал,
просил, чей автомобиль Паджеро, где водитель автомобиля Паджеро. После того попросил ключи от автомобиля Паджеро. Ну, когда это все было в аресте на форме, естественно, я направился за пост ГАИ, ну, медленным шагом, был спиной к гражданину Лахову. Зоя, это Зоя. Скажи, будь ласка, в якому одязі знаходився Лахман, як він виглядав, як він себе поводив, як його назва та яка поведінка? В руках був автомат і граната в лівій руці. Який автомат це? Автомат Калашникова. Автомат Калашникова. Ще що ви кажете? Ну, в лівій руці граната. Яка була його поведінка, як він себе поводив в цей час? Ну, агресивно. Ну, требовал автомобиль, що как-то. Естественно, когда у человека автомат в руках, это мы были без оружия. И я направился, когда конфликт уже был накален, мы слово и ну, потихоньку заходили за ГАИ, за пост ГАИ. Я находился спиной гражданину Лахману, и после этого я услышал 6-8 выстрелов, после чего мы в лесополосу и скрылись. Звод, я повернусь еще до гражданина Лахмана. Скажите, будь ласка, він виражався нецензурною лексикою в бік працівників міліції? На даний момент я не можу сказати, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, так? Да. Чи знаходився він у стані алкогольного сп'яніння? Я цього теж не можу сказати. На яку... Так, я знаходився... На яку відстані ви підходили до нього? Чи було щось таке дивне в його поведінці? Може, ну як з вами, тому що ближче к нему стояли колеги. Скажіть, будь ласка, чи розумів Лахман, що ви являєтесь працівниками міліції? Чи представлялися ви йому співробітниками міліції? Так, коли ми підходили, то я вже на розстоянні слышав, коли він спросив, хто ви такі, Пархоменко відповів, що з Орджонікіївського радіо. Тобто ви повідомили солдату Лахману, що ви є працівниками міліції? І ви були в оформленому одязі, я правильно розумію? Так. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи може ви бачили, чи бачив Лахман, що саме ви, працівники міліції, під'їхали на вказаних 4 автомобілях на пост ГАІ? Я тоді теж не можу сказати, бачив чи ні. Скажіть, будь ласка, в той момент, коли ви почули стрільбу, ви розуміли, хто це стріляє? Ну, да, получается, Лахман. Ну, я хоть и был спиной к нему, видеть этого не мог, но так агрессия я от него исходила. И только заходил за пост ГАИ вместе с коллегами, сразу услышал выстрелы. Казні выстрелы відбувалися одиночными пострілами були, чи черги? Не, ну, вот эти 6 выстрелов, очень. Ага. А ще у когось із вас, але якщо зазначили, що ви були без зброї, із тих осіб, які знаходилися поряд з вами, була автоматична зброя в селі? Ні. Ні, не було. Скажіть, будь ласка, що відбувалося далі після того, як ви зайшли за пост ГАІ? Чи прийняли ви це рішення самостійно, чи вам, може, віддав хтось наказ такий? Та чому ви не почали відповідати? Самостійно прийняв рішення і відправився за пост ГАІ. После чего, когда услышал выстрелы, все вместе четвером, именно Пархоменко, Цыганов, ГУЛАГ и я, мы отправились в лесополосу, ну, уже там выбежали из троллейбусной остановки. Дальше, может, через 2-3 минуты услышали еще одного человека. Что просили, мы там, мы не знаем. Затем еще одна очередь. Потом уже мы находились там, пока Пархоменко мне, по-моему, сообщил начальнику райотдела. Потом мы ждали звонка, когда мне сказали, что
Мы йшли ну, туди, враження власного його задержали, ну і все. Може. Скажіть, будь ласка, поведінка Лахмана та Євгенія, яка зазначила, що він здійснював постріли автоматичної зброї. Особисто ви відчували загрозу для свого життя та здоров'я? Ну, звісно. Коли ви повернулися на пост ТАІ, скажіть, будь ласка, та що потім відбувалося? Коли я повернувся на пост ГАІ, я побачив лежащого гражданина Лахмана. Потом приехали. Честно говоря, был стресс, я много чего. Находились возле машин. Чи приймали ви участь у затриманні Лахмана? Ні. Хто приймав участь? Відомо? Ні. Скажіть, будь ласка, особисто ваш автомобіль якої марки? Hyundai. Які пошкодження мав ваш автомобіль? Та що з ним сталося взагалі, скажіть, будь ласка? Коли я прийшов на місце, я побачив, що в машині, ну так, машини були пострілені, я прийшов собі, я осмотрел, було отверстие в крилі і в арку. Ці отвори були від чого? Яким чином вони були спричинені? Мабуть, постріли. Це були кульові постріли, так? Я не експерт. Чи спричинено вам шкоду внаслідок пошкодження вашого автомобіля? Ну, автомобіль, так, спричинено. Хто вийде? Так, я хотів би розпочати з останнього питання прокурора. Щодо спричинення вам шкоди, чи є у вас якась заява до Орджонікідзевського району? Ні, тоже вже. Дані, я може неправильно зрозумів. Мабуть, ви мене неправильно зрозуміли. Я розумію, я правильно розумію, що так, у вас заява. Заява до Орджонікідзевського суду про те, що у вас немає жодних претензій до Лахмана. Так. Просто підтвердіть. Так, немає. Немає жодних претензій. Добре, я розпочну з гранати. Скажіть, будь ласка, ви сказали зараз про те, що граната була в лівій руці. Так. Так, в лівій руці граната. Щодо того, що він її збирався якось застосувати, звідкіля ви це взяли? Я там не говорив. Ну, ви казали про те, що це загрожувало. Була так. В руках. В руках була? Так. В одній руці була? Він іншою рукою не чіпав цю гранату? Не чіпав. Тобто вона була в тій руці. І ніяк спущена для того, щоб застосувати, не могла бути. Та? Вона просто була в руці. Та? Він її в руці тримав. Вона була в руці. Зрозумів. Ліва рука в нього зайнята. Ви сказали про те, що він автомат тримав у руках. Я правильно розумію, що в правій руці він тримав автомат? Тільки право. Угу. В лівій він тримає гранату, в правій він тримає автомат. Да. Скажіть, будь ласка, чим Лахман вибивав цигарку у вашого колеги? Чим? Ну, тут граната, тут автомат, чим він вибивав? Як вона оказалась, я не знаю, я її бачив. Хто? Гранату. З гранатою зрозуміло, з автоматом зрозуміло, з цигаркою не зрозуміло. Він її вибивав чим? Автоматом, гранатою? Ні, вибивав рукою. Рукою? З гранатою чи з автоматом? Ну це важливо, це просто... Я розумію. Ну, яким образом оказалось, що рукою вибивало, я не знаю. Ну, але пустою рукою? Але пустою рукою? Так, да, пустою. Автомат завжди був при ньому, значить ця граната десь була в іншому місці. Він її сховав, він її викинув, він її поклав. Дозвольте, це не мої запитання. Я вибачаюся, можливо, я це зроблю в перехресному допиті. Дякую. Тепер щодо лайливих слів, щодо алкоголю. Ви зараз дали ці свідчення. Ви чітко пам'ятаєте про те, що все було саме так. Чи він лаявся, ви не пам'ятаєте.
І чи вживав хтось алкогольні напої, що там, ну, там якийсь там запах був, цього також ви не пам'ятаєте? Я не слышу. Зрозумів. Не мог услышати. Скажіть, автомобіль вам належить? Автомобіль належить моєму отцу. Вашому батьку. У вас зараз з собою є права, щоб ми просто продемонстрували. На минулому засіданні, я просто поясню, на минулому засіданні суду були надані копії документів, а було б добре, якби ми з оригіналами ознайомилися тих документів, які свідчать про власність автомобіля. Я можу. Ваш чесно. Ви не проти, щоб ознайомитися з цими матеріалами? Права? Так. Це права, а ваш право, спасибо. А технічний паспорт є? Будь ласка. Так, це дійсно оригінал прав на Бірюкова Павла Андрійовича. Ваші, вам потрібно це ознайомитися? Оригінал. Пропа згода потрібна? Ваш честь, на ваш розгляд. Так, і це посвідчений автомобіль на Бірюкова Андрія Георгійовича. Це ваш батько, тому що ви Павло Андрійович, правильно? Скажіть, будь ласка, чи трапилось так, що під час цього інциденту якось постраждало ваше здоров'я? Ні. Ні, нічого. Ви абсолютно здорові після цієї ситуації. Чи якісь були у вас моральні травми щодо тих пострілів, які там відбувалися? Чи там щось? Ну, стрес. Стрес був. Від того, що відбувалося, так? Так. Так. Ще щось було, крім стресу? Ні. Добре, я під час перехресного допиту про це запитаю. Ще одне питання стосується те, як ви представлялися, ви особисто не представлялися, а як представлялися ваші колеги? Ну, я можливо так трошки наведу, тобто вони підійшли, віддали честь, сказали своє прізвище, ім'я по батькові, чи як це відбувалося, скажіть, будь ласка. Ні, він спросив, откуда ви, просто... І що було сказано? Ну, що райотдела Орджонікідзевська? Ні, Орджонікідзевська райотдела міліції. Срай Орджонікідзевська райотдела міліції? Так. Ви точно пам'ятаєте, що така фраза була? Згадайте, будь ласка, це дуже важливо. Не пам'ятаю, як це було. У мене, просто, що... у мене всі питання при перехресному допиті, я продовжу ці питання. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви чули після оцих, як кажете, ну, маленька очередь, 5 вистрілів, ви сказали, потім скільки було ще черг? 6-8. Я помню 2. 2 длинні, так? Да? Так. Все, більше ви нічого не помню? Більше, ну, я не помню, це було давно, я не помню. Одна маленька і 2 длинні? Ну, тоді перша, я помню про дві длинні, більше. Дякую. Просто навіть. Я правильно розумію, що ті довгі ви чули, а якусь ще й бачили, правда? Чи ні? Ні, тільки чув. Нічого не бачили? Тільки чув. Куди стріляв, хто стріляв, нічого не бачили. Дякую. Гарна відповідь. Так, право перехресного допиту, будь ласка. У мене питання немає. Показуйте. Так. Що якщо я думаю, що ваші колеги не представлялися так, як потрібно це зробити, а сказали жаргоном, звідкіля вони. Наприклад, вони сказали, що вони з Орджо. Це так чи ні? Я не могу сказать, как это было, я не помню.
Зрозуміло. Але скажіть, будь ласка, в інших випадках, коли ви спілкуєтеся з колегами чи з тими, хто знаходиться в цьому районі, правда ви говорите між собою «я з Орджо»? Правда? Ну це так? Ну я так не говорю. Ну добре, ви так не говорите, але ваші колеги так говорять. За других не можу говорити. Я розумію, але для вас це новина, що я зараз сказав? Чи так ви чули таке, що так говорять? Не хтось інший, можливо, хтось із цивільних осіб? Ні, не новість. Не новість. Тобто так могли сказати? Так. І у мене питання щодо вибивання цигарки. Ви особисто бачили, як це відбувалося? Чи це було з слів і зараз слів? Зараз я так помню смутно. Тобто це... Не зі слов, я... Це смутно, ну... Відео, що рукою як-то сигарету... Ну не то, що вибивав, а забрати, ну, викинути. Забрати і викинути. Тоді у мене питання... Ну, сказав, чому стоїть сигарета і общаюся. Тоді у мене питання, можливо, ви на нього і не знаєте відповідь. Особа, яка була з цигаркою, вона вже вийшла з машини з цигаркою? Чи запалила тут перед... Не скажу, не знаю. Угу. Ну, просто це була вже запалена цигарка, чи це просто він тримав її? Ну, ви ж знаєте, що не можна палити міліціонерам в громадських місцях. Знаєте про це? Так. Тобто зауваження, яке зробив Лахман, воно було доречним про те, що не треба цього робити. Так, сигарета була запалена. Угу. І цього не треба було робити, він зробив зауваження доречне. Правильно розумію? Так. Дякую, що в мене немає. Шановний адвокат вас запитував, чи конкретно чули ви, і також відповідь на мої запитання, конкретно чули ви, що прозвучала фраза «Орджо»? Чи це була якась інша фраза? Трохи... Ні, цієї фрази я не слышав. Тобто, як представлялося саме співробітник міліції? Я не пам'ятаю, ну, зараз я не пам'ятаю. Але це не «Орджо». Ну, із цього... Я цю фразу взагалі не слышав. Із сказаного вислову, тобто, сказаної фрази, представління, так би мовити, було зрозуміло, що ви є працівниками міліції чи ні? В формі, то звісно, то звичайно, то кожна людина розуміє. Я чуть позже подійшов. Працівник чуть міліції... позже подійшов, коли вже був розговор між Лахманом і Булаком. Добре, скажіть, будь ласка, щодо гранати. От вас запитував адвокат, яким чином вибивав Лахман сигарету, хотів вихопити. Відповідь на запитання, скажіть, будь ласка. Автомату, не знаю. Так. А питання таке, чи був ремінь на автоматі? Чи можливо було тримати автомат, щоб він висів у положенні, окрім як рука, не тримаючи його безпосередньо за рукоятку пістолета? Не помню по поводу ремня. Взагалі, то можливо в комплектуванні АК 74 є ремінь. Чи можливо тримати автомат, не використовуючи, не тримаючи його безпосередньо руками? Ось це, думаю, що питання треба зняти, бо коли ми будемо досліджувати речові докази, ми побачимо, що собою являє автомат, побачимо, що в ньому чи на ньому є ремінь, побачимо все це. Я думаю, що співробітник прокуратури про це добре знає. Ми, можливо, знаємо гірше, Лахман, можливо, знає краще, ніж співробітник прокуратури. Я думаю, що коли ми будемо досліджувати речові докази, ми тоді це питання будемо розглядати. Звісно, ми будемо досліджувати. Воно було знято. Звісно, ми будемо досліджувати речові докази, досліджувати будемо автомат. На даний час доповідь потерпілого, який був безпосередньо почули цим події, і хочу в нього дізнатися, чи був це автомат з ременем, чи ні, чи можливо він взагалі не передбачений, чи розуміється потерпілий, що він деяким чином може пригадати обставини, які відбувалися до нього. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, коли, так би мовити, солдат Лахман казав працівнику міліції, що чому ти тут куриш, не потрібно тут курити. В якій формі він вказане зауваження висловлював? Це було в доброзичливій формі, чи це було в грубій? Яка лексика звучала при цьому?
та, яка інтонація, можливо, перед? Ну, повишена інтонація це була. Чи образливо було для казного працівника така поведінка Лахмана? За Булака я не можу говорити образливо. А для вас особисто, якби це було по відношенню до вас? Ну, просто було неприємно, коли, ну, просто що конфлікт, він ніколи не приємно. Чи це сприймалося як доречне зауваження, або як якісь дії щодо розгортання конфліктної ситуації? Більше конфлікту було. Дякую, Марина. Так, є ще питання. Я щодо тієї особи, яка перша підійшла до Лахмана. Ця особа була в цивільній одежі чи в міліцейській одежі? Яка особа підійшла? Орджонікідзе. Я підійшов просто по Орджонікідзе підійшов. Хто такий Орджонікідзе? Так я ж тебе запитую, хто підійшов? Я не знаю, хто підійшов. Хто в цивільній одежі пройшов до Лахмана перший? Не знаю, я підійшов останній. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а скільки у вас людей підійшло взагалі? Возле Лахмана знаходились Копилов, так. Пархоменко, так. Гулак, так. Сиганов, так. Бірюков. Так. Бірюков – це ви? Да. Так. Скажіть, будь ласка, всі ці громадяни були в формі співробітників міліції? Так. Так. В які погони були в них? Давайте ми, от, давайте спочатку. Гулак, які в нього погони? Ваша честь. Ні, ваша честь, я прошу не знімати це питання. Гулак. Я можу ошибитися? Так. Звичайно. В яких погонах він був? Я знаю, яке звання. Будь ласка, так. Капітан. Капітан. Копилов. Старший лейтенант. Зрозуміло. Циганок. Старший лейтенант. Пархоменко. Майор. Він був в погонах майора. Я можу тільки сказати, хто не позвонив. Ви даєте зараз свідчення? Велику, так. Ну, угу. В погонах майора. Ну, добре. А якщо я вам скажу про те, що ваш командир був без форми співробітника міліції, що ви мені на це скажете? Що ви на це скажете? Дозвольте, я заперечую. Ваша честь, я розумію, дайте мені поставити питання і послухати відповідь свід. Послухати свід. Не підходить. Послухати. Середньо до вас, пане. Давайте. І це питання вже буде заплутати суд та потрібно. Угу. Марченко, в якій формі був? Братан. Правда? А ви тільки що сказали про те, що вони всі були в військовій в формі міліції. Так, я назвав 5 чоловік, хто був в формі. Так. Потерпіли, назвав 5. А Марченко? Не було Марченко. Я Марченко. Марченко підполковник. В якій він був формі? Гражданський. Він підходив до Лахмана? Ні. Він проходив поряд Лахмана? Ну, виходить, так. Да. Ну, я про це вас і запитую. Так. То той громадянин, який підходив в цивільній одежі до Лахмана, коло нього приходив, ви за нього що можете сказати? Він представлявся, що він співробітник міліції? Я не знаю. Ні, ну, я не був ні на комісаріаті. Якщо ця особа представлялася співробітником міліції, ну, якщо так, це ваш підполковник міліції, правильно? Він є вашим командиром, він є керівником групи, яка приїхала. Так, представлявся, але він не представлявся. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, за внутрішніми документами співробітників міліції, хто саме представляє чи представляється менший по званню чи старший по званню? Хто саме представляється? Просто це не свідчення щодо цієї справи. Взагалі, як це робиться? Представляється чоловік, який підходить для общення. Угу. Тобто я правильно зрозумів, що підполковник міліції Марченко не представлявся як співробітник міліції? Я не вірю. Ну, точніше, я не слышав і не знаю. Я не знаходився рядом з Марченко. Я вже знаходився туди. На улице, когда стоял возле Лахмана, я подошел к Лахману, ну, рядом с сотрудниками, стоял гражданин Лахман. Марченко я не наблюдал. А, взагалі не бачили его? Ні.
Хто там ще був, крім вас? Лахман, вас, шість чоловік. Хто там ще був? На другій стороні дороги стояли теж камуфляжі. Скільки було чоловік? Нікого. Не пам'ятаєте. А поряд з вами нікого не було? Ну, стояли шестером з Роженином Лахманом. Нас п'ятеро і Роженин Лахман. Угу. А Марченко куди пішов? Поряд з Лахманом пройшов і пішов просто в посадку. Я цього не бачив. А якщо я скажу... Ми вийшли з останньої з машини. А якщо я скажу про те, що він з кимсь розмовляв, ви це бачили? Ні. Не бачили. Тобто він ні з ким не розмовляв. Якщо ви не бачили, що він з кимсь розмовляв? Я хотів чітко зазначити, він не бачив. Він не бачив взагалі, бачив. Я вийшов останній. Находився возле Роженина Лахмана максимум півтори хвилини і пішов далі, тому що конфлікт у них був з Лахманом. Точніше, Циганов за мною пішов, Пархоменко, і потім вже по кінцю, найпоследній, по-моєму, Лахман пішов. Ще маленьке запитання. Коли вас допитували перший раз по цій справі? Я теж заперечу процесуальне запитання. Процесуальне питання кодексом передбачено безпосередньо слідження судом доказів кримінального провадження, вже місяці дії стосовно допиту потерпілого під час судового розслідування, значить цього немає. А тому вказує питання за кримінального провадження. Ваш час, моє питання знімається? Я не розумію, що питання. Це правка? Коли саме допитували? Ні, це... Чи коли знак... допитували це... і щось далі? Це знак питання. Коли о котрій годині вас коли допитували? Так, о котрій годині питання? Вас перший раз допитували по цій справі? Можу розширити питання. Скажіть, будь ласка, чи написали ви рапорт? І коли цей рапорт написали ви? До допиту чи після допиту? Що пам'ятаєте? Не треба придумувати, просто що пам'ятаєте? Ми знаходили свою машину, потім. До котрої години? Тож. До котрої години? Ну, приблизно. Ну, до ранку чи до третьої ночі. Не помню. Ну, приблизно. Я не помню пароль. Угу. А потім що? А потім що? Спочатку знаходилися біля машини. Ну, хоча б куди ви далі поїхали, ви пам'ятаєте? Да, в райвідділ. В райвідділ. І що там відбулося? Допит. Угу. А хто вас допитував? Слідователь. Колпаков. Чому може черговий? Дякую. Бачили Лахмана в салоні якого-небудь автомобілю? А ви там чули, що він там просив автомобіль, чи були спроби угону автомобіля? Просто пишу, що він просив автомобіль. А спочатку просив я водитель автомобіля там брати. Потім наступив, що а він підходить з автомобіля, там намагався його відкрити. Ні. Не бачили, чи цього не було? Я розумію. Питання. Скажіть, будь ласка, хтось із стосовно того, що ви представились чи не представились, ви не дуже пам'ятаєте, яким чином це відбувалося, те, що ви представились? Хто-небудь з співробітників Роженівського райвідділу повідомляв, для чого ви приїхали? У вас Лахман з другої сторони ззаді питав, для чого ви прибули? Ні. Лише мене ні. Ну, особливо ви не чули так. Не чули. Я правильно зрозуміла? Не в вас і ви не чули. Так, в моєму присутствую я не слушаю. Ви не чули. І стосовно якихось нецензурних висловів або лайків ви також не чули.
Чи ви не пам'ятаєте? Уточніть, будь ласка, бо у вас то не пам'ятаю, то не чув. То ви не чули або ви не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Не пам'ятаєте. Також. Все? Нема питань? Нема. Будь ласка, ви можете залишатися в залі, можете поки... Так, і... Документ. Судове засідання для забезпечення явки свідків обвинувачення на наступне судове засідання. Адже сказати співробітника є працівника правоохоронних органів, вони виконують службові завдання на території Харківської області, і їх доставка, їх явка, забезпечення їх явки до суду не може бути за один день, потрібно мені теж більше часу згідно організації плані заступання, наряд, чергування і більше. Я, звичайно, підтримую питання вельмишановного прокурора, але перед цим я вважаю необхідним розглянути ті два клопотання, які є у захисту щодо, перше і головне, це щодо зміни запобіжного заходу щодо обвинуваченого Лахман. І інше питання, це питання клопотання про допит свідка по справі в режимі відеоконференції. Ці документи, ці клопотання я вважаю необхідно розглянути перш, чим робити перерву в залі судового засідання. Стосовно клопотання про допит свідка, воно надходило через канцелярію суду. Стосовно клопотання про зміну запобіжного заходу, суда немає такого клопотання. Ваша честь, і мною, і іншим захисником робилися ці клопотання. Можливо, є якісь технічні причини, які не дали можливості. Коли ви подавали до суду ці клопотання? Вони, я клопотання подавав, як ви бачите, в режимі електронного документу обігу. І питання про це клопотання повинно бути вирішено тоді, коли суд вважає за потрібним, а питання про зміну запобіжного заходу не могло бути вирішено ще вчора і може бути вирішено лише сьогодні. У мене немає клопотання вашого про зміну запобіжного заходу. Якщо ви здавали до суду, будь ласка, скажіть, коли ви здавали. Можливо, ви сьогодні здали до канцелярії? Чи ми можемо це перевірити? Яким чином? В канцелярії. Ви здавали до суду таке клопотання, то зараз піде секретар і перевірив в канцелярії. Якщо ви не здавали, то що перевіряти? Ваша честь, електронний документообіг передбачає про те, що такі клопотання здаються через мережу інтернет і нас поступають до канцелярії в електронному вигляді. І тільки вам роздрукували цей документ для того, щоб він у вас був в письмовому вигляді. Це саме так і звучить. Будь ласка, технічна перерва на 5 хвилин для з'ясування, чи надходило до суду таке клопотання, і коли воно було саме. Будь ласка, уточніть в канцелярії. У нас Але через електронну пошту направляли і друге клопотання про зміну. Я можу своє і одне, і друге клопотання висловити усно безпосередньо в суді. Друге було по електронній пошті, правильно? Так. Якщо цього буде достатньо. Так, давайте ми поки що з'ясуємо. 5 хвилин на перерву. Зараз з'ясуємо. Thank you.
Хоть это силы. Да, я тебе подскажу, если что нет. Слушай, что предложили тогда? Ну, сейчас. Так, так, сідайте, сідайте. Яке я потім підтверджу письмово, в мене іншого варіанту немає, тому що, звичайно, я можу надати підтвердження, але воно також потребує електронного підтвердження. Ну, треба просто запитати в... Будь ласка, ви заявляєте клопотання? Я заявляю перше клопотання і друге клопотання щодо зміни запобіжного заходу. Дозвольте? Давайте спочатку тоді клопотання, яке є в наявності у суду письмове від вчорашнього 31.03 дати складене канцелярії про проведення допиту в режимі відеоконференції свідка. Будь ласка. Ваша честь, звичайно, коли прийде час допиту свідків захисту, то вони будуть в цій залі, будуть надавати свідчення безпосередньо. Але є один із свідків, у якого є складність з приїздом до міста Харкова. Це народний депутат України, який працює в місті Києві. І тому ми клопочемо для того, щоб полегшити, для того, щоб зробити це найменш затратніше, ми клопочемо про те, щоб був проведений допит свідка в режимі відеоконференції. І для цього необхідно лише відповідне подання до Печерського районного суду, де йому підготують площадку, із якої ми можемо зробити допит цього свідка в певному режимі. Ця зала повністю готова для того, щоб зробити такий допит в режимі відеоконференції. Кримінально-процесуальний кодекс дозволяє це зробити, та я думаю, що і це таке рутинне питання для Орджонікідзевського районного суду. Почнемо спочатку. Ви не заявляли про допит такого свідка взагалі. Тому питання, яким чином його допитувати, на зараз передчасно. Не почнемо з того, що ви заявите на випадок клопотання про допит такого свідка і пояснити, що це за свідок і для чого його потрібно допитати. Оскільки ви не був допитаний на досудовому слідстві, ці матеріали не відкривалися сторонам по справі. Тому, будь ласка. Я можу заперечити вашу честь. Просто дійсно ви цього можете не знати і не знаєте про те, що дійсно відбувалося відкриття матеріалів кримінального провадження мені, як адвокату. Це було зроблено якраз в той час, коли, ваша честь, ви надали можливість ознайомитися. І одночасно ми відкривали ті матеріали і говорили про тих свідків, які повинні бути допитані із сторони захисту. Тому там цей свідок, звичайно ж, присутній. Тобто прокурор готовий? Обсудження є.
Ваші... Цього свідку немає, суду такого реєстру також немає. Ваша честь. Тому я не знаю, де і хто кому що відкривав. Будь ласка, прокурор може якось прийти? Шановний суд, державному злочину не відомо, що де якого свідка говорить сторона запису. Він, я так розумію, що жоден народний депутат України у ході досудового розслідування не допитувався. Так. І вказані матеріали про провадження стороні винувачення запису не відкривалися. А закон чітко забороняє дослідження доказів, які не були відкриті під час відповідної процедури розслідування. Просто, мабуть, прокурор не знає про те, що я в цю справу вступив досить недавно. І тоді ніякого досудового розслідування, коли я вступив, ніякого досудового розслідування вже не було. Тому ми відкривали ті матеріали, які добуті стороною захисту вже після слідства. Це також дозволено кримінальним процесуальним кодексом. Кому ви відкривали? В стороні обвинувачення, звичайно. Вам відкривалися такі матеріали? Ваша честь, мені не відкривалися такі матеріали. Це дійсно так. Це дійсно так. Ми з цим прокурором не спілкувалися. У вас є якісь підтвердження, що ви відкривали ці матеріали за особисто свідка захисту в стороні обвинувачення? Ваша честь, і звичайно, і мова йде і про матеріали, мова йде і про письмові докази. Коли буде час, ми про це будемо говорити. Є реєстр, який мені був наданий стороною обвинувачення, є реєстр, який наданий стороною захисту, стороні обвинувачення. Тому ми, звичайно, це надамо до суду. Ні, зараз в нас ставиться на обговорення питання про допит свідка. Цього свідку нема в реєстрі матеріалів справи, тому, будь ласка, суд не може допитати такого свідка без зазначення його в реєстрі і відкриття його сторонам по справі. Тому або надайте докази, або давайте відкладувати судове засідання, ви надасте відповідні докази. Ваша честь, я ще раз хочу підкреслити про те, що в тому реєстрі, який надав вам прокурор, і не може бути цього свідка, бо це не свідок сторони обвинувачення, а це свідок сторони захисту. І він не може бути в реєстрі прокурора. Звичайно ж. Ваш суд, закон не передбачає. Ми розглядали питання про порядок, про докази, які будуть досліджені в даному судовому засіданні, суд розглядав, і порядок їх дослідження. Ми з'ясували, прокурор заявив клопотання про допит певних свідків і дослідження письмових документів, допит потерпілого і допит обвинуваченого. Ці обставини не оспорювали стороною захисту, тому було прийнято рішення про те, що ці докази є доказами по справі, їх буде досліджуватися і порядок їх дослідження. Вам не заявляли жодного клопотання про дослідження якихось доказів по даній справі. Тому вам потрібно заявити для цього спочатку клопотання. Про те, якими доказами ви бажаєте надати по даній справі, і тоді будемо ставити на обговорення ваші докази і порядок їх дослідження. Я, звичайно, з вами погоджуюся, звичайно, я зараз зніму своє клопотання. Але я хочу пояснити про те, що я зараз не клопочу про допит свідка. Я клопочу про те, щоб була можливість допитати його в режимі відеоконференції. Спочатку ми потрібно визначитись, будемо ми допитувати цього свідка чи ні, а потім вже яким чином ми будемо це робити. Розумію. Я знімаю це клопотання як передчасне. Стосовно клопотання про зміну запобіжного заходу, будь ласка, також ще раз. Такого клопотання до суду письмового не надходить. Я клопочу про те, щоб була вислухана моє усне клопотання щодо зміни запобіжного заходу обвинуваченого Лахманом. Я надам, звичайно ж, і письмовий екземпляр цього клопотання в тому вигляді, яким... Будь ласка, ми слухаємо ваше клопотання. Дякую. Оксана Геннадівна, Олена Анатольовна, Світлана Колева. Я уявляю собі картину про те, що всі встають, заходить колегія, виносить вирок, після цього відкривається клітка і з неї виходить Лахман. Його поздоровляють,
аплодують. Я уявляю собі таку картину. Я не хочу, щоб вона була такою. Точніше, я хочу, щоб вона була саме такою, але з невеличкими змінами. Ваша честь, я вважаю про те, що так, дійсно, повинен бути той вирок, на якому наполягає сторона захисту. Але Лахман повинен стояти отут, а не там, де він знаходиться зараз. Він повинен стояти в формі військовослужбовця, а не в формі зека, який потрапив до СІЗО. Я вважаю про те, що і сторона захисту, і сторона обвинувачення повинні бути єдині в тому, що час, який Лахман відсидів в слідчому ізоляторі, достатній для того, щоб перевиховати навіть ту гарячковість, яка була у цього солдата. Я вважаю, що той час, який був для Лахмана наданий, був достатній і для прокурора, який переконався, що сьогодні був останній потерпілий, на якого ніхто не тисне. А отже, ті можливі гіпотетичні ризики, які могли існувати, сьогодні закінчилися. І тому, навіть якщо говорити про ризики того, що Лахман і далі буде захищати свою вітчизну і своїх рідних, свою матір, своїх земляків, то він це зробить після того, як буде винесений вирок. Після того, як буде сказано вами останнє слово в цій справі. Я переконаний в тому, що Лахман з цього судового засідання, після того вироку, який ви винесете, не буде писати апеляційну скаргу, так само, як не буде писати апеляційну скаргу і вельмишановний прокурор. Ваша честь, звичайно, можна вирішувати це питання, покладаючись на те, що є певне звинувачення в скоєнні особливо тяжкого злочину. Але я не можу не сказати про те, що зараз відбувається зміна обвинувачення в прокуратурі. І вона вже відбулася. Уже було одне обвинувачення, але зараз воно дещо інше. Тоді було обвинувачення, пов'язане з позбавленням свободи довічно. Можливо, тоді прокуратура, коли обвинувачувала в скоєнні такого злочину, мала моральне право для того, щоб в певному місці тримати особу, яка там буде знаходитися довічно. Можливо, така думка могла бути конструктивною. Сьогодні, коли є зовсім інше обвинувачення, і це обвинувачення навіть говорить про те, що особа не скоїла один із злочинів до кінця, а особа обвинувачується в замахові на вчинення злочину, який чомусь був не доведений до кінця. Є сенс говорити про те, що Лахман, знаходячись на свободі, не доведе цей злочин до кінця. Я переконаний в тому, що жодних ризиків, пов'язаних з солдатом, немає. Я переконаний в тому, що якби ми змінили порядок дослідження доказів, і тут замість тих потерпілих, жоден з яких не пред'явив жодної претензії до Лахмана, стояв, наприклад, його комбат, він би просив вас, він не може вимагати, але він би просив вас про те, щоб на його слово він був відпущений. Не під арешт домашній, не з якимись там кандалами на ногах, а щоб він був відпущений під слово офіцера.
Чому? Тому що Лахман є солдатом. І солдату необхідно знаходитися не в стислих умовах слідчого ізолятора, а в інших умовах. Ваша честь, я переконаний в тому, що моє звернення до вас є не криком душі, а суто професійним і, я б навіть сказав, буденним клопотанням. Змінити запобіжний захід тому, хто зараз знаходиться під вартою. Але це той випадок, коли на вас, саме на вас, Оксану Геннадіївну, Олену Анатоліївну, Світлану Миколаївну, дивляться не тільки ті, хто знаходиться в залі, а дивляться і ваші колеги, наші з вами колеги, які отримують певний сигнал про те, чи повинен бути під домашнім арештом простий солдат, чи мер міста. Лахман, чи особа з іншим прізвищем. Розумієте, ваша честь, це якраз той випадок, коли від вашого рішення залежить зараз, на цьому етапі, залежить не доля Лахмана. Нічого не трапиться, якщо він ще відсидить один місяць. Нічого не трапиться. Він людина, яка вже показала це своїм досвідом в бойовій обстановці. Але це показник того, як солдат виніс те, що йому приготувала доля, те, що йому приготувала сторона обвинувачення. Візьміть на себе процесуальне керівництво цією справою. Ми і далі будемо продовжувати так з'являтися в суд, як це робимо зараз. На жаль, моя колега зараз хворіє, але ми будемо на кожне засідання приходити разом з Лахманом. Бачите, я клопочу про те, щоб була змінена найтяжча міра запобігання для Лахмана. Яку саме можна вибрати міру запобігання? Я вважаю, що це може бути порука. Я вважаю, що це може бути домашній арешт. Я так вважаю. І буду клопотати про те, щоб саме таким чином це було вирішено. Лахман не є особою, яка в списку Forbes знаходиться в другій чи третій сотні. Я не хотів би, щоб мені прийшлося обговорювати питання про якісь грошові кошти, які треба внести, щоб Лахман не втік. Лахман нікуди не втече. Лахман як був вірний присязі українському народу, так він і до цього часу співає гімн в цій залі і буде гідним Збройних сил України. Дякую. Прокурор, що може бути з приводу даного клопотання? Дякую, ваша честь. Хочу зазначити, що запобіжний захід у тримання під вартою обвинуваченого Лахмана був обрано саме судом. Суд свою ухвалою у своїй ухвалі мотивував вказане рішення. Воно є законним та обґрунтованим. І на даний час жодних підстав для зміни вказаного запобіжного заходу немає, адже обставини кримінального провадження жодним чином не змінилися. Ризики, які є, також не відпали. Зазначаю, що на даний час підозрюється вчинення, обвинувачується вчинення трьох злочинів, один з яких є особливо тяжким.
І вказаний зарубіжний захід, який на даний час обрано обвинуваченим, він є достатнім та необхідним для забезпечення виконання процесуальних рішень та належних до його поведінки. Ще раз зазначаю, що жодних підстав та обставин, які б змінилися і відповідно до яких можливо було б змінювати зарубіжний захід, на даний час немає. А тому я заперечую на даний час проти задоволення клопотання захисника. То ви вважаєте, що ніяких порушень статті 331, 201 КПК України не існує? Бачите, на даний час я зазначив, що підстав для зміни запишу захисту я не бачу. Я не стосовно підстав для зміни, стосовно статті 201 КПК України, 331 процесуальний норм. Робить зауваження присутнім в залі про порушення порядку судового засідання. Так, відносно честі, згідно вказаних вимог Кримінального процесуального кодексу України, сторона захисту повинна надати прокурору не пізніше як 3 години до початку розгляду клопотання його матеріали. А на даний час ми не маємо ні матеріалів. То я вас підтверджую, ви маєте копію цього клопотання, матеріали. До суду вони не надійшли, тому я питаю про сторони обвинувачення. Вам надійшли відповідне клопотання письмове про зміну запобіжного заходу відповідно того, як вимагає цього Кримінальний процесуальний кодекс України. Ви таке отримали? Так, спочатку я не зрозумів ваше питання. Не отримали. Не отримали. Тому ваше ставлення до цього клопотання. Будь ласка. Я вважаю, що ми не можемо сказати. Будь ласка, ваше стосовно заявленого клопотання. Підтримую клопотання про адвоката. Суд видаляється до мене, що... Номер 120, 14, 202, 53, 30, 2384 відносно Лахмана Олександра Сергійовича, обвинуваченого в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296, частина 3 статті 15, частина 3 статті 289, частина 2 статті 347 Кримінального кодексу України встановлено. 1 квітня 2015 року в судовому засіданні захисник обвинуваченого Лахмана, адвокат Тарасенко, заявив усне клопотання про зміну запобіжного заходу щодо обвинуваченого.
суд, вислухавши думку прокурора, який просив відмовити в задоволенні даного клопотання, обвинуваченого, який підтримав клопотання свого захисника, і приходить до наступних висновків. Відповідно до вимог частини 1, 2 статті 331 КПК України, під час судового розгляду суд за клопотанням сторони обвинувачення або захисту має право своєю ухвалою змінити, скасувати або обрати запобіжний захід щодо обвинуваченого. Вирішення питання судом щодо запобіжного заходу відбувається в порядку, передбаченому главою 18 цього кодексу. Згідно до вимог частини 2, частини 3 статті 201 КПК України, копія клопотання та матеріали, якими воно обґрунтовується, надається прокурору не пізніше, ніж за 3 години до початку розгляду клопотання. До клопотання мають бути додані: перше, копії матеріалів, якими підозрюваний обвинувачений обґрунтовує доводи клопотання; друге, перелік свідків, яких він вважає за необхідно допитати під час розгляду клопотання із зазначенням відомостей, які вони можуть надати, та обґрунтуванням значення цих відомостей для вирішення питання; третє, підтвердження того, що прокурору надіслана копія клопотання та копія матеріалів, що обґрунтовують клопотання. Порушення вимог статті 201 КПК України стороною захисту не надано до суду письмового клопотання про зміну запобіжного заходу та відповідних матеріалів на підтвердження даного клопотання, а також не надано було копії цього клопотання стороні обвинувачення. За таких обставин суд вважає за необхідне залишити дане клопотання без розгляду, як подане з порушенням вимог статті 201 КПК України. Керуючись статтями 201, статтею 331 КПК України, суд ухвалив усне клопотання адвоката Тарасенко про зміну запобіжного заходу щодо обвинуваченого Лахмана залишити без розгляду. Ухвала, оскарження в апеляційному порядку не підлягає. Будь ласка, надайте відповідно до вимог Кримінального кодексу України клопотання, і воно буде розглянуто судом. Так, на сьогодні у нас скільки немає свідків. Перерва в судовому засіданні до... До 21 квітня на 11 годину. Я думаю, що до цього часу сторона обвинувачення з'ясує питання щодо приводу всіх свідків судове засідання, а також розгляне питання щодо зміни обвинувального акту, якщо це потрібно. Так? Достатньо так, часу? Так. Всем спасибо. Слава Украине! Героям слава! Слава героям! Тричі! Слава! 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 О, видите, уже мимо нас. Власне, чого не вдалося сьогодні змінити запобіжний захід, чого ви домагалися, через що не вдалося? Я думаю, що не вдалося сьогодні змінити міру запобігання через те, що було прийнято відповідне рішення прокуратури. Я думаю, що це той сигнал, який дав суду однозначну відповідь на те, яким повинно бути рішення. І це, на жаль, підтверджує думку не лише мою про те, що суд знаходить ті процесуальні обмеження, які є у сторони захисту. Звичайно, питання про електронний документообіг – це нове не тільки для районного суду, а й для апеляційної інстанції, навіть для Верховного суду України. Але треба переходити на сучасні і чудові методи спілкування з стороною обвинувачення, стороною захисту, судом, з міліцією. І я хочу сказати про те, що я був впевнений, що прокуратура відреагує певним чином, тому що на одну із заяв, яка була зроблена в електронному вигляді, суд відреагував. Сам прокурор відреагував
і відреагував особисто. Чому зараз так трапилося? Ми розберемося. Це з клопотання, яке сьогодні було перше про допит свідка? Це не сьогоднішнє клопотання. Я і заявляв про це, і зараз скажу про те, що до прокуратури була подана заява про порушення кримінального провадження за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Прокуратура, на жаль, не відкрила цього кримінального провадження і не зареєструвала цю заяву. Тепер ми в суді будемо зобов'язувати їх вносити таку заяву до ЄРДР і будемо відслідковувати, як тепер прокуратура буде відстоювати інтереси Збройних сил України і солдатів Збройних сил України. Як вона тепер буде вирішувати питання щодо міри запобігання щодо тих, хто зашкоджував солдатам. Власне, солдата Лахмана притягли до відповідальності, це є обтяжуюча обставина в цій справі. І я впевнений в тому, що громадськість поставить питання перед прокуратурою, кого треба захищати, кому треба вибирати міру запобігання у вигляді тримання під вартою, а кого необхідно захищати насправді, кого необхідно відпускати із тої клітки, яка знаходиться. Плани на наступне засідання знову клопотання? Ви знаєте, я не жартую, але скажу так. Тепер клопотання щодо зміни запобіжного заходу в мене будуть зроблені, якщо не кожен день, то як тільки буде така можливість. Є така можливість зробити в електронному вигляді, і я про це буду доповідати не лише в суді, я про це буду доповідати громадськості, я про це буду доповідати засобам масової інформації. А як суто технічно правильно це, ну, тобто ви надіслали через електронним шляхом, їх не отримали в суді, не отримала прокуратура, так? Це, ну. Ви знаєте, я сьогодні пробував розібратися в цьому питанні, ще я достеменно не знаю, як це проходило, достеменно не знаю, але це дуже проста річ. Є офіційна пошта прокуратури, є офіційна пошта, електронна пошта, мається на увазі, суду. І з офіційної пошти моєї відправляється електронний документ з електронним цифровим підписом. Це так просто. І чого відбувся збій цього разу? Можливо, є якісь технічні проблеми, можливо, проблеми інтернету. Розберемося. Дякую. Дякую.